Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Сьогодні з 9 години ранку до 16 буде призупинено водопостачання у мікрорайоні Дальні Гречани на ділянці від вулиці Західноокружної до вулиці Волочиської. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, обмеження водопостачання пов'язано із плановими ремонтними роботами. Спад захворювання на кір спостерігається на Хмельниччині. Про це повідомила завідувачка з відділенням організації епіддосліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Тетяна Федак. За її словами, щотижня йде поступове зниження кількості пацієнтів, що захворіли на кір. Зазначає, 2019 рік був піковим щодо захворюваності на кір. Тільки за січень 2019 року ми мали річну захворюваність минулорічну. Якщо говорити, що у нас робиться по кору станом на 19.06, то всього у нас по області було зареєстровано 4251 випадок, причому однаково хворіють як дорослі, так і діти. І якщо говорити за останній тиждень, то було зареєстровано 44 випадки. Поменшало пацієнтів, хворих на кір у Хмельницькій інфекційній лікарні. Зараз їх 9, з яких 5 дітей і 4 дорослих. Про це каже завідувачка відділенням для лікування дорослих хворих номер 1 медзакладу Валентина Кузьміна. За її словами, спад захворюваності почався місяць тому. Останнє поступлення було 2 дні тому. Була госпіталізована мати дитини, яка знаходиться з діагнозом кір в нашій лікарні. Перебіг хвороби йде середньо-важкий. Хворим краще. Нарешті ми дочекалися, що хвороба йшла на спад. Пік пройшов захворювання, і люди почали більше вакцинуватися, і багато людей перехворіло на кір. Нагадаю, за даними лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, у 2017 році на Хмельниччині зафіксували 11 випадків, у 2018-му – 1500 випадків захворювання на кір. До 28 червня у кількох мікрорайонах Хмельницького не буде газу, повідомляє керівник Центру зв'язків із громадськістю та ЗМІ ПАТ «Хмельницькгазу» Леся Андрейко. За її словами, газівники перевірятимуть внутрішньобудинкові системи газопроводів та проводитимуть їхнє технічне обслуговування. Якого дня та на яких вулицях абоненти залишаться без газу, можна дізнатись на сайті «Хмельницькгаз». Водогін за програмою «Питна вода» вартістю 1 200 000 гривень збудували у Солобковецькій об'єднаній територіальній громаді Ярмолинецького району. Сергій Боднар, заступник голови, сільського голови, повідомляє, на околиці села пробурлили свердловину і проклали водогін до 3 сіл – власне Солобківці, Глушківці і Стріхівці. Глибина свердловини 148 метрів. Були свої нюанси під час будівництва, бо вода була на глибині 90 метрів непридатна для споживання. Зараз вода придатна, робили лабораторні аналізи, вона пройшла всі по параметрах. До цієї свердловини буде підключено 5 км водогону. На даний момент водогін вже протягнутий по селі. Сергій Боднар каже, роботи з будівництва водогону тривали 2 роки. Зараз, з дня на день, очікують дозволу на експлуатацію водогону, протяжність якого близько 27 кілометрів. Підведення води до приватних садиб коштуватиме жителям громади приблизно 4 тисячі гривень. Щоб здешевити вартість, усі роботи виконуватиме місцева бригада з комунального підприємства. Хочемо організувати свою бригаду на базі комунального підприємства «Побутсервіс» для підключення мешканців села до даного водогону, щоб було цивілізовано, бо, знаєте, як один так підключить, другий так, а так воно має бути відповідати якимось параметрам, якомусь ГОСТу, будемо говорити. Спеціаліст має робити якийсь, який віддає відповідальність, бо потім воно на обслуговуванні в комунальному підприємстві вдасться свердловина і цей водогін, і будуть вже ці питання, опять же, до керівника цього підприємства. Обов'язково встановлення всіх лічильників, обов'язково. І по лічильнику будуть люди платити.
За словами Сергія Боднара, водогін почали будувати за колективним зверненням жителів громади, у криницях яких упродовж останніх років не було води. У Хмельницькому вдруге відбудуться богатирські ігри. Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. За її словами, змагання проводитиме важкоатлет Василь Вірастюк. В рамках святкування Дня молоді було прийнято рішення щодо проведення богатирських ігор. На День молоді 30 червня о 16 годині в молодіжному парку на автостоянці, яка при в'їзді на молодіжний парк, будуть відбуватись богатирські ігри. Цього року, так само як і минулого року, модератором заходу, скажімо так, ведучим саме цього заходу буде Василь Вірастюк. Це найсильніша людина планети 2004 року. Наталія Томусяк додає, захід буде масштабнішим, ніж минулого року. Вперше був проведений цей захід на День міста минулого року. Тоді до міста завітали, якщо не помиляюсь, 7 спортсменів. Цього разу 20, тому рівень зовсім інший. Більше саме обладнання, більше інвентаря і більше видів, які будуть представлені в змаганнях. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!